Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут». Бути в курсі усіх змін та нововведень в цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтеся анонімно до нас. Це «Медексперт». З Національною службою здоров'я України нині уклали договір понад 1600 медичних закладів, серед яких є 65 приватних. Наслідок реформи близько 1000 з них отримали більше фінансування, ніж інші. Ми сплачуємо за результат. Ми не сплачуємо просто за інфраструктуру, ми не сплачуємо за факт існування, а ми сплачуємо за результат, конкретно надану послугу конкретному пацієнту, конкретною лікарнею, конкретним людям. Львівська область посіла третє місце серед регіонів України, на рахунки яких надійшло найбільше авансових виплат від НСЗУ у квітні. В Львівській області 100 спеціалізованих і один заклад екстренки отримали 301 мільйон гривень. Багато з них за контрактом з Національною службою отримують фінансування більше, ніж за медичною субвенцією у 2019 році. До прикладу, бюджет першої Львівської міської клінічної лікарні імені князя Лева в межах програми медичних гарантій складає понад 120 мільйонів гривень. Це на 78 мільйонів більше, ніж субвенція минулого року. Заклад надаватиме пріоритетні послуги з ранньої діагностики онкозахворювань, послуги з реабілітації мобільної паліативної допомоги, а також амбулаторну, стаціонарну, в тому числі з хірургічними операціями, допомоги. Всього Львівська перша міська клінічна лікарня імені князя Лева законтрактована 12 пакетів медичних послуг. Серед усіх областей України лідирує Львівщина і за фінансуванням допомоги при пологах. Тих, які надаватимуть медичну допомогу при пологах, рекордне число. 28 знаходиться саме на Львівщині. Також у список спеціалізованих медзакладів з найбільшим фінансуванням від Національної служби здоров'я України увійшли клінічна лікарня швидкої медичної допомоги та Львівський онкологічний регіональний лікувально-діагностичний центр. А от Львівська обласна клінічна лікарня перебуває у топ-5 спеціалізованих лікарень України за розміром виплат від НСЗУ у квітні. Це 23 мільйони щомісяця, та Хмельницька обласна лікарня, що склало 21 мільйон гривень. Абсолютний рекордсмен України за кількістю пакетів медичних послуг, з якими має контракт Національна служба, це Ковельське міжрайонне територіальне медичне об'єднання Волинської області. Договір з Національною службою цей заклад уклав на 22 види допомоги, серед яких і 5 пріоритетних послуг. Медична допомога при пологах, новонародженим у складних неонатальних випадках, медична допомога при інфаркті міокарда та гостромозковому інсульті. Так само рання діагностика онкозахворювань. На період пандемії коронавірусної інфекції НСЗУ створила ще 3 нові пакети оплати послуг та один тимчасовий для діагностики, транспортування та лікування хворих на COVID-19. По-перше, це підвищене фінансування, додаткове фінансування для бригад екстреної допомоги. І його фінансування залежить від навантаження безпосередньо на область. Другий пакет – це фінансування роботи мобільних бригад. Третій пакет – це фінансування закладів, стаціонарних закладів, де може бути надана допомога пацієнту з коронавірусом. Останній тимчасовий пакет буде діяти лише за період квітня. Можна буде заплатити за послуги, які були надані лікарнями пацієнтам хворим на коронавірус, протягом квітня місяця лікарням, які не війшли у перелік 240+, який є затверджений Міністерством охорони здоров'я, але все ж таки через те, що система налагоджувала свої процеси, ці лікарні приймали пацієнтів. Це буде заборонено з 1 травня. Ми не хочемо, щоб пацієнтів везли в всі лікарні, які є в країні. Додамо, що в межах програми медичних гарантій понад 300 мільйонів гривень отримали лікарні Львівської області за квітень. А загалом по Україні ця цифра сягає більше 4,5 мільярдів гривень. Карантин може бути шкідливим для вашого здоров'я, якщо таку величезну кількість вільного часу провести не з користю для себе, ще й заручившись шкідливими звичками, то можна зібрати величезний букет хвороб або фізіологічних змін, які можуть негативно відзначитися на подальшому самопочутті.
розміщені біоритми організму, перегляд фільмів до пізньої ночі, а таке явище, як будильник, залишилося у минулому житті. З усім цим ми зовсім забули про здоровий сон. З 23 до 1 ночі активно виробляється мелатонін – гормон, який стимулює імунну систему. Щоб він вироблявся в необхідній кількості, потрібно лягати спати в один і той же час. А у спальні повинна бути повноцінна тиша і темрява. Якщо ви продовжуєте бавитися телефоном чи дивитися телевізор у цей час, то відповідно організм недоотримує такий необхідний йому гормон. Нестача цього гормону може стати передумовою передчасного старіння, психічних розладів, порушеного обміну речовин, ожиріння і навіть онкології. А уявіть, як вам буде важко, коли карантин закінчиться і потрібно буде повертатися до звичного режиму дня. Тож краще дотримуйтеся режиму навіть на вихідних. Годину до сну присвятіть відпочинку. Створіть собі зручне місце та підтримуйте комфортний для вас температурний режим у спальні. Робота тепер дистанційна, навчання у режимі онлайн, а всі розваги з екранів. Навантаження на очі зросло в рази, тож важливо у час карантину дбати і про гігієну цього органу. Найперше радять експерти зважати на освітлення у приміщенні. Воно не повинно вас сліпити, за потреби слід коригувати яскравість монітора. А від екрану ваші очі повинні бути на відстані витягнутої руки. Через кожні 20 хвилин вашого зосередженого погляду у телефон чи в ноутбук потрібно робити перерви та відповідну гімнастику. Зразки таких вправ ви без проблем можете відшукати в інтернеті. Це кліпання та кругові оберти. Також за порадами можете звернутися до свого сімейного лікаря або до офтальмолога. Малорухливий спосіб життя та систематична робота з ліжка також не пройдуть безрезультатно. Про здоров'я хребта теж не потрібно забувати. Ваше улюблене ліжко для роботи не надто підходить, бо м'які меблі не здатні фіксувати спину. А працею лежачи ми тільки збільшуємо навантаження на шийний відділ хребта і положення спини. Тож під час дистанційної роботи щодві години робіть короткі розминки. Фізична активність у вашому розпорядку дня повинна бути регулярним явищем, а при найменших болях у спині одразу звертайтеся до спеціалістів. Життя вдома на карантині має ще один мінус – те, що до холодильника рукою подати. У нас з'явилося більше вільного часу, а відповідно більше хочеться їсти. Пам'ятайте, що надмірну масу тіла і без того має майже кожен четвертий мешканець України. А майже в 30% випадків серед населення виявляють ожиріння. Та, на жаль, зайві кілограми впливають не лише на ваш зовнішній вигляд, а й чинять негативний вплив на стан внутрішніх органів, на кістки та суглоби. Додаткова вага дає неабияке навантаження і на серце, провокуючи гіпертонію чи інші судинні патології. Оскільки на карантині ми маємо нижчу фізичну активність, то і споживати їжі теж потрібно менше. Дотримуйтеся питного режиму та відмовтеся від солодощів. Невтішні новини чи стрес можуть збільшити рівень вашої тривожності. Однотонні будні, млявість та відсутність настрою. Напевно, ці симптоми ви неодноразово відчували на собі. Дехто настільки переймається темою коронавірусу, що щодня без консультації лікаря знаходить у себе симптоми, визначає діагноз та доводить себе до головного болю. Під час карантину важливо дбати не лише про фізичне, а й про ментальне здоров'я. Відтак треба бути модератором своєї поведінки, не піддаватися на паніку чи стреси, а ще обмежити себе у тому, що вам псує настрій. Приміром, менше часу приділяти негативним новинам. Пробуйте знайти низку занять на карантині, які вам принесуть хороші емоції. Подумайте, яку користь для себе ви можете взяти під час таких затяжних вихідних. Можливо, ви давно мріяли написати картину або обдзвонити всіх своїх друзів. Як бачимо, режим дня, здорове харчування, міцний сон та гарний настрій є запорукою прекрасного самопочуття. Тож будьте здорові та бережіть себе. Міжнародний день легеневої гіпертензії. Цьогоріч його відзначили онлайн, а символом стали сині губи. Це захворювання призводить до серцево-судинної недостатності. Викликає у людини втому, задишку та запаморочення навіть при незначній фізичній активності. Таким пацієнтам буває важко підніматися сходами. Виникнути недуга може у будь-кого, в незалежності від статі та віку. Сьогодні в Україні на це невиліковне рідкісне захворювання хворіють понад 600 людей, з яких майже 50 – мешканці Львівської області.
Понад 100 тонн медичного вантажу завезли в Україну. Медичне обладнання та матеріали з Китаю вартістю в півмільярда гривень надійдуть у 13 областей. Це, зокрема, 500 тисяч захисних медичних костюмів, 700 моніторів пацієнта, 50 мобільних цифрових рентгенапаратів та 50 портативних УЗД-пристроїв. Також літаком доправили додаткові 320 тисяч захисних костюмів. Усе це розподілять поміж 120 медичних закладів. Найбільша кистома в історії львівської медицини. У клінічній лікарні швидкої медичної допомоги 35-річній жінці видалили 40-кілограмове стороннє утворення. Під час надскладної трьохгодинної операції у пацієнтки двічі зупинялося серце. Проте лікарям вдалося її реанімувати. Видаливши кистому, вага жінки зменшилась майже удвічі. Операція пройшла успішно і зараз пацієнтку очікує тривала реабілітація. Ще донедавна у Львівській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги пацієнти з проблемами серця могли лише пройти діагностику стану судин, тобто зробити коронарографію. Вже для подальшого лікування потрібно було звертатись у інші медзаклади. Та тепер цю допомогу зможуть надавати у новоствореному центрі хірургії серця та судин. Клінічна лікарня швидкої медичної допомоги є найбільшим лікувальним закладом в Західній Україні. І донедавна кардіохірургічна допомога пацієнтам не була можлива в тому центрі. В принципі, з цією метою центр відкритий. Якщо пацієнт поступає в клініку, то йому повинен надатися широкий спектр допомоги і на місці, щоб пацієнт, наприклад, обстежився тут, поїхав в іншу клініку. Це має бути все на місці і комфортно. І хоча такий центр відкрився зовсім нещодавно, та вже з'явився перший пацієнт, якому зробили повноцінну операцію. Зараз пішли коронарографію, потім зв'язалися з Вікторовичем і попали сюди. Що зробили операцію на серце. Дуже задоволений. Такого сервісу я ще не бачив. Точно. Така бригада гарна, все. Відношення прекрасне. Була виконана операція в ургентному порядку. Хворий мав передінфарктний стан, рецидував в болях. Йому напередодні була проведена коронарографія, а 5 числа в ургентному порядку ми його взяли в операційну. Проведена операція аортокоронарного шунтування, нашито 3 шунта пацієнту. Нині у центрі хірургії серця та судин створили 4 великі відділення, які оснащені усім необхідним обладнанням. Відділення кардіохірургії та трансплантації серця, відділення інтервенційної радіології, судинне відділення, відділення кардіології та реперфузійної терапії. Клініка забезпечена високоточним обладнанням, зокрема, зараз під проєкт серцево-судинних захворювань і з відкриттям відділення кардіохірургії закупилось нове обладнання, буде нові, 2 нових ангіографа, апарат штучного кровообігу. Тобто ми можемо повноцінно надавати допомогу таким пацієнтам. Сам центр розрахований на 160 ліжок, 20 з яких у відділенні кардіохірургії та 8 реанімаційних. Як зазначають спеціалісти, вони вже готові до виконання планових операцій. З 4 числа було повідомлення Міністерства охорони здоров'я, що відновлюються планові оперативні втручання і в нашому центрі теж. Звичайно, після здачі ПЛР на ковід, при негативному результаті на ковід, ми будемо проводити планові оперативні втручання. Створювали такий центр за європейськими стандартами. Ми брали методику і структуру в європейських клініках і адаптовували під умови української медицини. Як воно структурно і правильно побудовано, так будуємо, плануємо тут це організувати і зробити. Спеціалісти зазначають, що сьогодні є велика необхідність для функціонування такого центру, оскільки за статистикою серцево-судинні захворювання є основною причиною смертності у всьому світі. Одне з перших місць серед смертності населення займає серцево-судинні захворювання. В Україні приблизно відсоток, від яких помирає люди в загальній кількості, це є близько 70%, це є саме від серцево-судинних захворювань. В світі цей, незважаючи на забезпечення, на апаратуру, цей відсоток близько 50%. Зазначимо, що кожного року лише в Україні від серцево-судинних захворювань гине майже півмільйона людей. У світі ця цифра сягає майже 18 мільйонів.